Багато мам вважають, що єдина вимога, яку варто пред'являти до дитячого одягу – практичність і зручність. Насправді це не зовсім так. Вона також повинна бути модною, адже естетичні смаки та вміння створювати свій стиль формуються практично з народження. Нині діти звертають увагу на останні тренди. Уже сейчас это, конечно, модность одежды, лежание на фигуре. Подростки, дети, они очень на это обращают внимание. И они не будут, уже можно так сказать, они диктуют там мамам, что одевать. Если там от 3 там, до 7 лет они еще не диктуют, там уже мамы, на вкус мамы нужно рассчитывать, то постарше дети, они уже говорят, что они будут носить, что не будут. Світова мода втомилася від екстремальної гами і поступово повертається до природних відтінків і стриманої палітри. Тому в стильному дитячому одязі домінують класичні чорно-білі барви і сірий, який всупереч очікуванню не виглядає понуро. Можна вибрати різні відтінки – від зворушливого світло-сіруватого, сталевого до сіро-коричневого, земляного або сіро-чорного. Здесь должен быть чутье стиля и вот этих модных тенденций. Это не всем дано, да? То есть если там от года до 3 можно шить ползуны или какие-то курточки с полукомбинезонами, и там особо не смотрят, модна эта тенденция или нет, и многие шьют, то подростки, это, конечно же, это нужно сюда подходить с точки зрения искусства. А різні прикраси, веселі принти, аплікації, вишивка не дають забути, що це одяг такий для малечі. Але стримані стяж ніяк не означає, що яскраві кольори не модні. Особливу увагу слід звернути на фуксію – рожевий, червоний, бузковий та помаранчевий. Основна риса дитячої моди 2012 року – це прагнення до дорослості, яке всупереч очікуванню не робить їх комічними. Хлопчики і дівчатка, навпаки, мають стильний та елегантний вигляд.